147,5 мільярдів доларів США. Така загальна сума прямих збитків завдана інфраструктурі України через війну станом на квітень цього року за підрахунками Київської школи економіки. З нами на зв'язку Максим Нефьодов, керівник проєктів підтримки реформ Київської школи економіки. Максиме, вітаю. Доброго дня. Як ви вираховуєте цю суму, Максиме? 147,5 мільярдів, бо я чув різні збитки, завдані економіці України, від 100 до вже 500 мільярдів доларів США. Чому 147,500? Ну, по-перше, як ми рахуємо? Тобто ми почали наш проєкт damage.in.ua ще з перших днів повномасштабного вторгнення, і з цього часу побудували вже дуже складну систему збору, порівняння і аналізу інформації. Це включає в себе і інформацію з різноманітних державних джерел, звіти цивільно-військових адміністрацій, інформацію, яку Міністерство інфраструктури збирає в реєстрі пошкодженого і зруйнованого майна, повідомлення засобів масової інформації, повідомлення, які люди подають через наш сайт та телеграм-бот, інформацію, яка наявна у різних бізнес-асоціацій. І також у нас, можливо, один з найбільших в світі прикладів того, як дрони і супутникові знімки використовуються для оцінки пошкоджень. Вже 170 населених пунктів опрацьовано, більше 700 тисяч будинків ми роздивилися згори, опрацювали, зрозуміли їх площу, висотність, тип, наявність можливих пошкоджень і так далі. Тому цей процес триває, і хоча, звичайно, під час війни завжди є певна непевність, але тим не менше, в цьому плані ми постійно покращуємо методологію і впевнені в масштабі цих цифр, які заявляємо. Тепер чому називаються різні оцінки або різні цифри, вони гуляють в медіа? Річ в тім, що коли ми кажемо про пошкодження, то можуть бути три різних варіанти підходу. Перше – це фізичні пошкодження. Це те, з чим працюємо ми. Це історія, яку можна зафіксувати максимально об'єктивно. Тому що коли ти робиш дроном ортофотоплан населеного пункту, а далі після цього спочатку комп'ютерними алгоритмами, а потім аналітиками проходишся по зображеннями, то ти точно можеш побачити. Сюди прилетів снаряд, там був вибух, ця будівля пошкоджена, ця машина згоріла, далі ти можеш ідентифікувати ці об'єкти, ти можеш ідентифікувати бізнеси через єдиний державний реєстр і, відповідно, зробити оцінку. Друга цифра, яка завжди є вища, це втрати, які включають в себе в тому числі і непрямі втрати. Це, наприклад, втрачений прибуток тих же самих бізнесів, які не працюють. Це втрати держави на виплати переселенцям або втрати на додаткову логістику через те, що закриті порти. Це втрати людей, які змушені винаймати житло в інших регіонах або виїжджати тимчасово за кордон. Другий, тому ця третій цифра завжди буде більша. А третя – це потреби. Тому що коли ми кажемо про відновлення, то зрозуміло, це не тільки вартість цегли, бетону і металу. Це в тому числі і вартість повернення людей, це в тому числі і вартість відновлення всієї опосередкованої інфраструктури, це вартість того, що будувати по радянським технологіям вже і недоцільно, і навіть технологічно неможливо. Тому ця цифра завжди буде більшою, і, наприклад, в звіті Світового банку, до підготовки якого ми також були долучені, саме потреби відновлення, вони складають близько 494 мільярдів доларів. Тому ще раз, 147,5 – це прямі втрати, а потреби відновлені десь приблизно втричі більше. Ця цифра корелюється з недавно утвореним реєстром збитків, завданих Росією Україні, який утворили на саміті Ради Європи у Рейк'явіку, де наш міністр юстиції підписав теж свою частину угоди. Це документ, це, скажімо, збір інформації трошки різного характеру. Незважаючи на те, що і там це ми говоримо про збитки, коли ми говоримо про пошкодження, ми кажемо про фізичні пошкодження. Тобто, ще раз, про знищені будинки, про зруйновані дороги, мости, лікарні, школи і так далі. Коли, я до чого запитую, Максиме, ви от сформулювали цю суму, і ми розуміємо, що Росія повинна заплатити. Чи є механізм тоді, як ви будете цю суму вимагати від Росії в міжнародних юридичних інстанціях, чи якусь іншу?
Дивіться, а те, що власне ухвалили в Рейкявіку, це наступний крок по юридичному оформленню, власне кажучи, цих позовів. Тому що від фізичних пошкоджень, від розуміння того, що будинок розбитий, ми маємо перейти до вже від фізичного об'єкту до юридичних претензій власників. І умовно кажучи, віртуально той будинок розкладається, наприклад, на 150 квартир, у кожної з якої є один, а інколи два і три співвласники, які мають потрапити в реєстр з відповідним підтвердженням, що вони володіли цим майном, а ми даємо підтвердження, що це майно було зруйноване. Тому ці два процеси збору інформації, вони пов'язані. Один витікає з іншого, але зрозуміло, що поки саме юридичних заяв суттєво менше, ніж інформації про фізичні пошкодження. Зрозуміло. Ще раз повторюся, це нормальна ситуація. І Мін'юст, і Міністерство інфраструктури працюють над наповненням цього документу. Дякую за роз'яснення, Максиме. Максим Нефьодов, керівник проєктів підтримки реформ Київської школи економіки, був з нами в ефірі.